До місця відпочинку, що на півдні Тернопільщини, вирушило 90 дітей. Різноманітні забави, екскурсії, ігри, музичні вечори, урочисті щоденні лінійки чекають на них в оздоровчому закладі. Я їду перший раз в цей лагер. Я хочу, щоб мені там дуже сподобалося, і мені цікаво, як там, ну, де я буду жити на даний момент. І мені я хочу знайти нових друзів, щоб мати більше друзів і мати більше вражень від цього лагеря. Я хочу дізнатися щось нового, щоб можна було розказати своїм родичам. Я надіюся, що в мене буде багато нових друзів, і я очікую, що я знайду собі подругів, і я хочу, щоб там було все добре. Кошти на відпочинок дітей виділили з обласного бюджету. Ставши переможцем тендерних закупівель, табір опікуватиметься малечою до кінця літнього періоду. Працюємо ми з дітьми вікової категорії з 7 до 17 років. На даний час ми уклали трудову угоду з Чортківським педагогічним коледжем, які проходять у нас педагогічну практику, працюють з дітьми цілодобово, вони з ними проживають в таборі, вони займаються всякими іграми з конкурсами, ну, культурна програма в розширеному вигляді. На території цілодобово перебуває лікар і медична сестра. Загалом до кінця року в таборах краю безкоштовно планують оздоровити понад 1500 дітвори. Паралельно з цим відбуватиметься оздоровлення дітей учасників АТО. Відпочинок планують за межами країни, де на них чекає змістовне організоване проведення канікул. Цього року за кошти обласного бюджету ми закупили 1300 путівок і ще планується закупівля 600 путівок саме для дітей пільгової категорії. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників антитерористичної операції, діти-інваліди, діти талановиті, здорові, діти, що перебувають у диспансерному обліку. От, і діти з багатодітних малозабезпечених сімей.